Учні, вчителі, батьки, односельці в день останнього дзвоника заполонили шкільне подвір'я Ставищенського навчально-виховного комплексу номер 1, щоб разом провести у доросле життя випускників та привітати із початком канікул молодше покоління школярів. Вшанувавши державну символіку, розпочали святкове дійство. Насамперед до шкільної спільноти звернулась директор школи Раїса Борщ, яка дякувала учням і вчителям за нелегку роботу під час навчального процесу. А головне – за їх спільний результат – це перемоги на районних та обласних олімпіадах, конкурсах, змаганнях. 11-класникам хочу побажати успішного складання ЗНО, яке вже розпочалося, і математику, українську мову ви вже склали. Тому набирайтеся сили, аби дійти цей шлях до кінця. І зрозуміло, ваші мрії збулися в майбутньому. Бажаю вам вступити до того вузу, який ви собі вибрали, і реалізуватися в тій професії, де для держави, яка цього дуже потребує, ви можете принести найбільшу користь. Тому наснаги, сил і удачі вам. Всім іншим перевідним класам і тут всім присутнім бажаю гарних літніх канікул, оздоровитися, набратися сил для того, щоб в новому навчальному році знову приступити до роботи. Головне всім нам здоров'я, мирного неба і, зрозуміло, слава Україні! За доброю традицією, керівники району, освітяни відвідали навчально-виховний комплекс, аби сказати своє напутнє слово випускникам, подякувати їх наставникам та батькам за виховання молодого, перспективного покоління рідного Ставищенського краю. Я щиро вітаю вас із днем останнього дзвоника. Шановні діти, ви переступили ще одну сходинку у цій школі. Як сказав директор школи, ви досягли великих результатів. Я вам бажаю, щоб ви добре відпочили і з новими силами ми тут зустрілися 1 вересня. Вам, шановні випускники, бажаю успішно здати так зване ЗНО. Хай вам супутствує тільки удача в вашій дорозі, куди ви собі намітили, хай всі ваші мрії збуваються. Не забувайте батьків, рідний дім і рідну школу. Принагідно начальник відділу освіти Ольга Плахотнюк вручила переможцям олімпіад відповідні дипломи, грамоти, подяки. На урочистій лінійці панувала особлива атмосфера, сповнена гарного настрою, зворушливих моментів та приємних емоцій. Квіти, дитячі посмішки, патріотичні танці та ліричні пісні. Квітний, ніжний, відданий, дбайливий, спокійний, доброзичливий в житті.
Учителю, ти з легкістю переконати вмієш, розрадити і пробачати вмієш ти. Своїй останній праці ти щасливий, ти в учнях бачиш кожен день себе. У творчій долі ти знаходиш сили, учителю, ми любимо тебе. Найкращі квіти, що на цій землі, любов, повагу і серця гарячі. Прийміть від нас, шановні вчителі, ми летимо, бажайте нам удачі. По-особливому хвилюючим і трепетним став прощальний танець випускників зі своїми вчителями. Спасибі, вчителю, мені тобі, за те, що я вертаюсь на борі, за те, що ти навчив з добром на світі жить, і за дитинство небо. Аби здійснились мрії, юні ставищани випустили в небо різнокольорові кульки. І востаннє для них пролунав дзвоник, який назавжди залишиться теплим спогадом дитинства.